Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у «Файному ранку». Сьогодні завершився опалювальний період у Тернополі. Про це нам телефоном повідомив керівник Тернопільміськтеплокомуненерго Андрій Чумак. За його словами, опалення вимкнули у житлових будинках, лікувальних закладах, школах, дошкільних закладах. Відповідне розпорядження підписав міський голова Тернополя Сергій Надал. Вимикає згідно розпорядження в понеділок зранку. З понеділка тільки гаряча вода, якщо не буде знову якогось охолодання і включення, так як було в минулому році, то вже будемо до осені чекати. Видається розпорядження на всі установи. Школи, які міського бюджету або садки, вони дехто приєднані до малих котелів, не мають індивідуальні теплові пункти, вони можуть вирік собі включати, виключати. Але немає сенсу, досить тепло, показують прогнози, 19-20 градусів день. За добу на Тернопільщині сталося 24 пожежі, із них 21 – загоряння сухої трави на відкритій території. Повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. О 2-й годині ночі сьогодні сталася пожежа у житловому приміщенні у селі Кривще Борщівського району. Горіло приміщення на площі 16 квадратних метрів. Пожежу ліквідували, причини і матеріальні збитки встановлюють, каже Анатолій Крук. За добу лікарі швидкої в області 358 разів виїжджали на виклики, госпіталізували 93 людей. У Тернополі за добу було 170 викликів і до медзакладів доставили 36 осіб. Лікарі кажуть, доба минула відносно спокійно. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це нам розповіла старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. Сьогодні о 15-й годині відбудеться руханка для людей похилого віку на спортивному майданчику, що на вулиці Купчинського, 1 у Тернополі. Участь у руханці візьмуть 20 учасників, тим, кому за 55, повідомила координаторка соціальної ініціативи «Єднання поколінь» Ольга Гордієнко. Організовує захід Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення та соціальна ініціатива «Єднання поколінь». Соціальна ініціатива «Єднання поколінь» створена 2 жовтня 2017 року. З того часу двічі на тиждень у кінопалаці імені Довженка проводять тематичні зустрічі для людей похилого віку, повідомила Ольга Гордієнко. За добу у Тернополі народилося 4 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 3 немовлят – 1 хлопчик і 2 дівчинки, повідомила медсестра Галина Наконечна. І в обласному перинатальному центрі матері й дитини, що у центрі міста, народилася дівчинка, повідомила акушер Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на завершення про погоду. Сьогодні в області і в Тернополі буде ясно, без опадів. Вітер південно-східний від 2 до 6 метрів за секунду. Температура повітря в день становитиме від 10 до 17 градусів із позначкою «плюс», повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. Бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди і до зустрічі у наступному випуску, а він буде за півгодини.